Не розрахувався за світло, тепло, газ і воду, допомогу від держави і міста не отримав. Департамент соціальної політики Одеської міськради нагадав про законодавчі зміни щодо нарахування субсидій. Окрема увага приділяється тим, хто надає недостовірну інформацію про кількість людей, що мешкають у тому чи іншому домогосподарстві, а також боржникам за комунальні послуги. З великою долою ймовірності таким громадянам буде відмовлено в допомозі. Всі ці моменти вони не дають права призначити на загальних підставах субсидію, але якщо сім'я дійсно потребує підтримки, то вона може звернутися за призначенням цієї субсидії на підставі рішення комісії як виняток. Тобто ми не надаємо цю допомогу всім, хто дійсно відноситься до категорії незахищених верств населення і надає відповідні документи. 2019 року на виплату субсидій було витрачено майже 92 мільйони гривень. Станом на початок січня 2020-го компенсацію витрат за сплату комунальних послуг в Одесі будуть отримувати 25 тисяч соціально незахищених сімей.